Голлівудська акторка Сандра Буллок стала гостею шоу «Елен Дедженерес», де розкрила про себе несподіваний факт. Так зірка кіно зізналася, що на зйомках фільму швидкість вона закохалася. У кого б ви думали? В актора Кіану Рівза, який зіграв з нею у кінострічці головну роль. Мені було важко залишатися серйозною. Пам'ятаю, що він як подивиться на мене, було дуже важко, зізналася акторка. Та незважаючи на це, Буллок з Рівзом лише пов'язують дружні стосунки. Більшою мірою завдяки тому, що тоді між ними так і не зав'язався роман. Нагадаю, що у фільмі Рівз зіграв поліцейського, який повинен запобігти вибуху бомби у міському автобусі, підтримуючи його швидкість вище 50 миль на годину. А допомагає йому у цьому пасажир Енні, яку і зіграла Буллок.